Спеціалісти профільного відділу кажуть, востаннє ціни на проїзд підвищували 2015-го. Відтоді зросла вартість палива і ремонт автомобілів, збільшилась заробітна плата для водіїв. Подібні витрати перевізників мають бути включені до тарифу на проїзд. У нас є документи, про які ми говоримо, зі всіма підтверджуючими матеріалами. У нас є документи, звідки я перепрошую. 17-го року. Документи від кого у нас є? От всіх перевозчиків на по состоянию 2017 року. Згідно з цими документами, мінімальна вартість проїзду має становити 5 гривень 10 копійок, за іншими розрахунками – 5 гривень 99 копійок. Єдине, що не врахували при визначенні нових тарифів на проїзд, каже Олена Болечевська. Це пасажиропотік, але присутні на комісії активісти піддали усі цифри критиці. Заробітну плату, за яку вони включають тариф, вони подразумевают, что все водители приняты у них в штат. И делают свои расчеты, исходя из того, что все водители у них приняты, официально оформлены, за все платятся налоги, согласно действующего законодательства. Но сами же перевозчики на прошлой встрече сказали, что это не так. Что подавляющее большинство водителей – это частные предприниматели, которые не являются их штатными сотрудниками. Поэтому вот эти ваши, сколько там, 22% стоимости тарифа надо уже пересмотреть. Ще один фактор, який викликав жваву дискусію між представниками громадськості і співробітниками відділу цін – вид палива, закладеного в розрахунки. За основу брали бензин, в той час як переважна більшість маршрутних таксі працює на газі, котрий вдвічі дешевший. Яка ваша позиція касательно топлива? Моя позиція касательно топлива – якщо машина по паспорту їздить на бензині, то ми вважаємо її на бензині. Після нетривалої дискусії голова комісії з транспортних питань Володимир Євтушенко запропонував представникам громадськості і співробітникам профільного відділу міськради зробити спільні розрахунки і винести їх на розгляд виконкому. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини.